після ґрунтування стін ми наклеїмо на клей два углових листи пінопласту. Тоді натягуємо верхній шнурок і по шнурочку робимо увесь ряд. Як знизу у нас є шнурочок, повністю по площині у нас є шнурок, щоб знати, як іти вести стінку, може десь є відхилення по стінці. І ось так під грибінку 6 мм наносимо клей на пінопласт і на стінку. І таким чином виклеюємо пінопласт.